У 2021 році на зміну білому пацюку прийде білий бик. Це буде рік великих вчинків та подій. Кожен з нас може зробити те, про що давно мрію. Хоча це можна сказати про будь-який рік, що настає. Але раз на рік можемо звернути увагу на всі символічні аспекти зміни календаря. Бик – тварина степова, благородна. Якщо необхідно, він буде діяти швидко та напролом. Втім, до цього бика краще не доводити, бо тих, у кого немає вище зазначених якостей, тварина може і на роги взяти, навіть символічно. 2020 рік виявився нелегким та насиченим на події, а попереду 2021 – рік бика. А найкраще про цю тварину знають в одеському зоопарку. Оскільки це тварини рослинноядні, це ж не хищники, вони не ганяються за добичею, вони ведут такой размеренный образ жизни. Бык – это, можно сказать, символ спокойствия. Если говорить о том, какой будет год быка, то вот всегда, когда наступает Новый год, я стараюсь предугадать по характеру животного. Это не относится вот именно, как его характеризует восточный гороскоп, а именно просто вот я знаю, да, животное. И у этого животного всегда есть какие-то сильные и слабые стороны, есть какие-то черты его характера, его натуры, да, какая-то его ментальность. Если говорить о быке, я надеюсь, что он как бы оправдает наши хорошие ожидания. Бык – существо очень спокойное, очень уверенное в себе, неторопливое, но при этом рогатое и способное себя защитить. Виходячи з цієї характеристики, 2021 рік повинен бути спокійним, а роги бика захистять нас від негараздів. Ця тварина є працелюбною, тому вона відноситься з повагою до таких самих працелюбів. Помилувавшися справжніми білими биками, ми змінюємо локацію. У Одеській національній науковій бібліотеці щороку організовують виставку, яка повністю присвячується символам року, що настає. Цього року чимало літературних матеріалів були присвячені саме бику. Ежегодно это уже стало традицией. Мы выставляем литературу, которая связана тематически с искусством, вот по тому восточному лидеру следующего года. Вот. И в этом году это бык, поэтому вы можете здесь встретить такой иллюстративный материал всевозможного направления. Здесь у нас и одесская тематика, это дореволюционные редкие издания, альбомы. Одеський сатирик Михайло Жванецький щороку готував сатиричні замітки про те, що чекатиме нас у наступному році. Про рік бика письменник говорив, ця тварина сильна і вона має вплив на побут людини. Тому іноді доведеться шукати в собі силу волі, щоб чогось досягти. А ось езотерику в один голос запевняє, що рік буде вдалим для сміливих, які зможуть уникнути роги бика. Бык – это агрессивное животное, его надо укрощать, держать быка за рога, то есть только смелые, отчаянные, грубо говоря, ходят на кориду, да, то есть люди, которые более не менее, то есть могут укоротить, то есть обычный человек, как бы, ну, это все-таки мощное, тяжелое животное, которое надо укрощать. Он соответствует году такому быстрому темпу, и тем более это новая эра, и 2021 – это начинается с единички. Если предыдущий был год с нуля, то есть на нуле ничего не происходит, то есть, ну, это, ну, то есть с нуля ничего не происходит, то с единички начинается новые проекты, новые. То есть хорошо в этот год начинается что-то новое. У народі кажуть, що рік бика не можна зустрічати з червоним кольором, тому що тварина агресивно його сприймає. Але також цей колір символізує любов та благоустрій. Магія кохання будується на червоному, тому чим яскравіше ви будете, тим більший шанс, що символ 2021 року зверне на вас свою увагу. Бык – это животное, которое опасает, должна на вас, грубо говоря, то есть реагировать. Если вы будете, грубо говоря, блеклым, серым и унылым, то, соответственно, и точно так же пройдет год быка. То есть если вы делать ничего не будете, по сути, то даже бык на вас обращать внимание не будет. Так что наоборот, красный цвет – это ему мотивация для того, что вы смелый и вы можете что-то делать. Прийдешній 2021 рік повинен бути спокійним. Після непередбаченого 2020 року у всіх нас з'явилася можливість видихнути. Але це не означає, що рік буде безтурботним. Бик працелюбний. Цього ж він вимагає і від нас. Головна порада від астрологів на 2021 рік – не розслаблятися, а цілеспрямовано йти до своєї мети. А з биком чи з пацюком – немає особливого значення.